Бровчиця, аватар і жінка-павук зійшлися на ринзі, щоб визначити, хто з них найкраще робить брови. У такий оригінальний спосіб у Києві відбулися змагання за звання головної бровістки країни. Майстрині вбралися костюми супергероїв і посеред справжнього боксерського рингу фарбували та щипали людям брови, при цьому ще й танцюючи і співаючи. Далі описувати словами це неможливо, тож просто подивіться. Ось кіт, тут щось схоже на рибок, отут квітка, є навіть відро. Ви навіть уявити не можете, що кожен охочий гість сьогоднішнього дійства зображав на цьому стенді, а тут намальовані людські брови. Я помилився, то була не квітка. Моя бров – це бров Піро Фенікса. Фраза з легендарного кінофільму про те, що колосального значення в наш час набувають брови, актуальна і сьогодні, запевняють всі майстри краси. А ось про те, що брова має бути тоненька, мов ниточка, здивовано піднята, забудьте, таке більше не носять. Спаси Боже, не згадуйте. Зараз в тренді єстественності натуральність. Натуральні, охайні брови. Брови рішають все. У цьому залі майстри з усієї України з'їхалися на Big Brow Battle. Це змагання за титул кращого бровіста країни. Здавалося б, у салонних умовах гарні брови тут можуть зробити всі. Набагато важче це втілити на боксерському ринзі у костюмах супергероїв. Я Дейенерис, брові рождена. Я сьогодні аватар. Більшість образів супергероїнь бровісток зрозумілі. Аж тут на ринг у двобій з аватаром виходить вона. Бровчиця за бест! Розкажіть трошки про семантику цього слова. Семантику? Це два слова, да? Злились в одне. Бров і чиця, да. Вже після того, як бровчиця зійшла з рингу, розповіла, її псевдонім – це не лише тому, що її улюблена пісня «Вовчиця». З Вінником її пов'язує набагато більше. У вас от костюм був який? У вас лікаря. Я професор бровології, молода бровчиця. Ви не переживаєте, що пан Винник може подати на вас в суд за плагіат? Ні. В мене з ним свої. Як ви оцінюєте його брови? Вони в нього просто ідеальні. Ви йому робите їх? Да. На ринзі звичайні майстри змагаються з досвідченими технологами. Кращого бровіста визначає голосування глядачів. Організатори кажуть, такий батл – це не лише про об'єднання людей однієї професії, а ще й про переймання досвіду та майстерності. А вона в українських бровістів на найвищому рівні. Україна – це бровна мека. У нас тут всі чемпіони міра, чемпіони Венгрії, чемпіони Італії, чемпіони Іспанії. Поки триває підрахунок голосів, бровісти записують звернення до Володимира Зеленського. Например, грумер, есть водолаз, а бровиста такой профессии нет на данный момент в реестре. В трудовой книге должно быть записано не косметичка, да, а бровист. Звертався до президента і Олександр, хлопець однієї з учасниць. Скільки брови важливі для чоловіка? Красиві, гарні, доглянуть. Ну, теж не готов сказати. Важливі або ні? Важливі. З допомогою бровей, в принципі, можна передати певні емоції. І ось нарешті церемонія нагородження тих, хто найкраще робить брови в Україні. Я класно роблю брови. Мой папа, наприклад, не розуміє. Ти чемпіон чого? Брови робиш? А, хорошо. А ми, ну, ми стараємося. Це сфера красоти. Артем Сорокін, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна» СТБ.